У Вознесенську відбулася інформаційно-просвітницька акція «Захисти своє завтра». Для її реалізації об'єднали свої зусилля рятувальники, поліцейські, представники «Халотраст», волонтери Мальтійська служба допомоги та органи місцевого самоврядування. Мета заходу – навчити містян основам безпеки. Сьогодні було організовано фестиваль, який називається «Захисти моє завтра». Подію дану організовано за сприяння ПРООН та фінансової підтримки Європейського Союзу. У даному заході прийняли участь 15 команд Вознесенського району. Цей захід був проведено для того, щоб збільшити кількість практичних та теоретичних навичок у людей для їх безпечного існування. У міському парку зібрались жителі різного віку. Працівники ДСНС, поліції та волонтери облаштували декілька локацій та провели тренінги з пожежної і протимінної безпеки, а також до медичної допомоги. Учасники вчились користуватись вогнегасниками та міношукачами, а для дітей були облаштовані ігрові зони з конкурсами та естафетами, де вони також могли перевірити та закріпити свої знання і навички безпечної поведінки. В принципі, це перший раз, коли приймаю участь в чомусь подібному. Дуже цікаво, енергійно, емоційно. Ми до кінця не знали, що це буде взагалі, але очікування перевершило. На найтакий, мабуть, цікавіший момент особисто для мене – це вдягання костюму по часу. Це було досить цікаво спробувати. Організатори зазначають, що захід мав на меті допомогти людям краще засвоїти, як діяти під час надзвичайних подій. Адже чітке розуміння пересічними громадянами алгоритму дій в разі виникнення критичної ситуації допоможе зберігати спокій, надавати допомогу постраждалим та підтримувати дії рятувальників і поліції. Сьогодні, коли безпека стала ключовою умовою для кожного, це особливо актуально. Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».